більше. Нам потрібна культура. Велосипедисти. Звісно, я думаю, що більшість цих людей, які тут зібралися, вони або вміють кататися на велосипеді, або вміють і люблять кататися на велосипеді. І насправді Київ для цього на сьогодні не пристосований абсолютно. Але ми хочемо, щоб він став європейським, не з новим футбольним стадіоном, а з новим футбольним стадіоном і велосипедними доріжками, по яким можна до нього доїхати, а не там у пробках до нього пхатися. Далі. Місто має бути чистим. Ну, це з розряду якби очевидних речей, які не розуміють люди, які приїхали, мабуть, з тих місць, де за ними закривали двері, прибирали сміття і так далі. Ми прості люди, ми нормальні люди, ми хочемо, щоб були урни всюди і щоб сміття прибиралося звичайно. Ні закону про Городомор, але я скажу так, що це особисте. Особисте для мене. Тому що ми спочатку з нового року...